ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Цими днями Україна відзначає подвиг учасників Революції Гідності. 20 лютого пам'ять героїв Небесної Сотні урочисто вшанували і в Ужгороді, перед будівлею обласної держадміністрації. Схилити голову перед світлою пам'яттю людей, які 3 роки тому поклали життя за свободу, демократію та європейське майбутнє, зібралися керівництво області та міста, духовенство, представники громадських організацій. На честь полеглих на Майдані закарпатці запалили свічки та запустили небесні ліхтарики. Це чергова трагічна традиція насправді, тому що це свічки пам'яті, це свічки жалю, свічки сліз. І хто бачив люди, які свічки ці запалювали, то окрім суму і жалю я в очах нічого не бачила справді. Єдине, за що переживаю, щоб кожен усвідомлював, що сьогодні за дата, що вона означає, і переживаю за те, скільки українців своєї пам'яті її будуть реально тримати. От я сподіваюся, що хоча б ті, хто сьогодні прийшли на центральні площі, в своїх містах, селах, селищах, вони будуть розуміти, навіщо вони туди прийшли. Ми повинні пам'ятати про те, що боротьба за свободу України продовжується постійно, починаючи з тих зовнішніх фронтів, закінчуючи тут у нас, на нашій землі, тут уже, скажімо, в тилу. Воно продовжується і насамперед воно, напевно, ніколи не минеться в наших душах, тому що боротьба добра зі злом, вона йде постійно. І ми повинні стояти на сторожі цих рубежів добра і любові. Це пам'ять про загиблих учасників подій на Майдані, людей, які віддали своє життя, і то молоді люди, які віддали своє життя за те, щоб Україна вибрала свій шлях між європейськими державами, за європейський вибір, за волю, за незалежність, за краще майбутнє, за нове мислення, тому що наше життя визначається нашим мисленням. Яке наше мислення, таке наше життя. Якщо ми будемо мислити так, як мислять у Європі, то у нас буде і європейське життя. А за це треба боротися. За це і люди поклали своє життя для того, аби ми мислили правильно. Після офіційних урочистостей на площі Народній зібралися представники громадських організацій, активісти та безпосередньо учасники Революції Гідності. Люди прийшли, аби запалити свічки та помолитись за героїв Небесної Сотні. Свідки тих подій діляться спогадами. Особисто я вийшов, то більшість моїх побратимів не за там якісь євроінтеграції, а проти асоціації в Митний Союз. Ну і таким каталізатором було побиття саме студентів Беркутом. На жаль, влада на тому не зупинилася, в подальшому все перетворилося в більш криваві події, зокрема на Грушевського вбивство, пізніше в Мар'їнському парку, де багато побратимів було побитих, і на інститутські вже самі трагічні події. Боротьба продовжується. Ну, це ми чуємо часто. Так всі говорять, що Майдан не закінчений. Але перш за все всім потрібно навчитися бути вірними самим собі, бути українцями, бути чесними, самим жити по закону і по правді Божій. І відповідно тоді ми можемо цього вимагати і від представників влади. Немає снігу, немає ладу. Снігове покриття зійшло і Ужгородцям відкрились ось такі панорами сміття. Центр міста, Словенська набережна, транспортний міст. А під ним на березі річки Уж ось така картина. У міській раді переконують, такий безлад – наслідок недбалості ужгородців. Це сміття накидали наші шановні мешканці. І прохання десь якось по телебаченню, чи як роз'яснити, що якщо ми будемо так відноситись до свого міста, у нас ніколи чисто не буде.
Я думаю, що це повінь принесла. Ну, була велика-велика повінь, і це разом з повінню прийшло десь гір, ось такий мусор. Я не думаю, що люди швидко так за пару днів понакидували туди мусор. Це вода приносить. Тому що ми ходимо сюди кожен день, і восени було абсолютно чисто. А тепер, мабуть, з річкою припливли. У Жорці стільки багато поставили ящиків для мусору. Так. Тут по дорозі ми ходимо, що не віриться, що Ужгороді зверху видно спливає. Невідомо поки і хто зобов'язаний прибирати гори сміття. В міській раді пояснюють, територію самої набережної прибирає фірма «Аве». А от береги річки минулоріч прибирало КП «Ужагромікс». Цьогоріч договору на подібні послуги міська рада поки не заключила. Тендер по наданню таких послуг запланований лише на березень. До того часу по факту прибирати сміття нікому. Втім, можновладці переконують, сміття таки приберуть. Зараз ми дали доручення, одноразово буде прибрано це несанкціоноване сміттєзвалище, буде вивезено на сміттєзвалище наше міське. Ужагромікс я попросила, вони приберуть без договірних умов, але це тільки одноразово. Коли? На цьому тижні. Буквально, може, завтра, післязавтра. Цю інформацію підтверджують і в комунальному підприємстві «Ужагромікс». Кажуть, сміття приберуть до середи. Договір заключений, ми будемо прибирати. Завтра все приберемо. Тимчасовий договір заключений на 3 місяці. Середина співробітник 3 місяці. Прибирання випадкового сміття по прибережним смугам. Ми будемо контролювати ситуацію і вже за тиждень самостійно перевіримо, чи прибрали гори сміття на березі річки. До чергових примх природи місцеві комунальники вкотре не були готовими. Дороги та тротуари Ужгорода знову перетворились на болото, що дуже обурює містян. Як ви можете оцінити роботу ужгородських комунальних служб? Погано. Нічого не вбирають. З кожним роком хуже і хуже стає. Сьогодні ранком я у 7 годин стояв на зупинці, взагалі не було нічого зроблено. У 7:30 перші 3 машини поїхали, комунальники. До зими вони не були готові, це зрозуміло. Зими такої не було і не були вони готові, то однозначно. Але вони не могли бути готові, тому що... Ви колись бачили, що комунальні служби в Ужгороді гарно працювали 25 років? Я рахую, що вони взагалі не справляються зі своїми обов'язками. У мене мокрі ноги, у малої мокрі ноги. Все, що я думаю про це. В департаменті міського господарства, в свою чергу, кажуть, зробили все можливе, аби уникнути транспортного та пішохідного колапсу. Станом на сьогодні люди всі побачили, близько 5:30 ранку вийшли спецтехніка на роботу. Наша загалом було залучено 12 одиниць техніки. Техніка працювала зранку до моменту того, коли перестав сніг. Зараз знову виходить підприємство, залучає до роботи малі трактора для прочистки пішохідної зони, тротуарів. Це набережні, центральна частина, проспект Свободи, Грушевського, Легоцького. Зважаючи на негоду, водіїв просять бути обачними та не виїжджати без потреби. Синоптики прогнозують, опади триватимуть впродовж цього тижня. Штурмове попередження вже зараз діє. Це було ще видано воно позавчора, штурмове попередження, на сьогоднішню ніч, на сьогоднішній день. Це про сильні опади у вигляді снігу, мокрого снігу і на рівнині з переходом в дощ. На завтра, на день, опять ж ми очікуємо 5 опади. Практично цей тиждень, до кінця тижня, ми будемо в зоні опадів. І ще на сьогоднішню ніч у нас будуть мінусові температури, незначні мінуси. На рівнині десь до 1 морозу, 2 морозу і в горах десь може до 5 градусів морозу. Денні температури у нас будуть триматися 3-5 градусів тепла. І вже починаючи з 24 числа, вже в день у нас може бути і 8-9 тепла. Дві книги світлин чеського дослідника Флоріана Заплетала, дерев'яні церкви Закарпаття та міста і села Закарпаття побачили світ у 2016 році. Вони з'явилися завдяки програмі підтримки видання творів місцевих авторів та популяризації закарпатської книги. Над дизайном працювали вітчизняні та закордонні видавці. Бажання видати цю книгу було зріло дуже довгий час, дуже тривалий час, тому що
укладачем і автором передмови цієї книги є Микола Мушенка, який є спадкоємцем і учнем Флоріана Заплетала, і до якого перейшов цей архів. У цих фотографіях – історія Закарпаття, його краса та багатство. Вони розповідають, яким був наш край у минулому. Любительські чорнобілі знімки високо оцінили мистецтвознавці краю, які долучилися до видання збірки. Флоріан Заплетал перший системно фотографував Закарпаття, і тому його фотографії просто безцінні. Це, напевно, варто мати кожному мешканцю Закарпаття в себе таку книжку. Як друкарська робота і графічна робота тут в Україні по книгах дуже гарна. То, а так, як це книги вийшли, я дуже задоволений. І наші читачі в Чехії дуже задоволені. Фахівці видавничої справи кажуть, що у цій галузі вже кілька років спостерігається якісний ріст. Читач став вибагливим та більш вимогливим, тому видавництва намагаються йти у ногу з часом. Ми мусимо відповідати потребі нашого суспільства і друкувати такі якісні видання, щоб їх цінували наші читачі, щоб їх купували. Це дуже важливо, тому що тільки в такому випадку, якщо вони будуть користуватися попитом, то тільки в такому випадку буде розвиватися і видавнича справа, і духовний рівень, інтелектуальний рівень нашого суспільства. На Закарпатті працює понад 20 видавництв, які успішно конкурують на вітчизняному ринку друкованої продукції. Про це свідчить рейтинг кращих книг року, у якому завжди є місце закарпатській збірці. Власники авто з іноземною реєстрацією вчергове перекрили міжнародний КПП в Ужгороді. Твердять, все через вимушені пересічки. Учасники акції кажуть, що не представляють жодної громадської організації. На думку протестувальників, їхні права порушують, а до прохань не дослухаються. Я лично був присутній на комітеті Верховної Ради з митної і податкової політики. Там було чітко сказано головою комітету, що наше питання, яке стосується транспортних засобів на іноземній реєстрації, буде вирішено дуже найкоротші строки. От ми бачимо, шостий місяць йде, а результату нема. Якщо ми ще півроку назад, рік назад їздили на цю пересічку за 20 хвилин, то зараз нам треба простояти від 5 до 7 годин. Хочемо розмитнення, хочемо жити як другі нормальні люди, як другі європейські держави. Чого словак получає 700 євро зарплати і 600 євро у них розтаможка стоїть? А в нас машина, я купив машину за 1200 євро, мені треба 7 тисяч заплатити за розтаможку. 7 тисяч євро. Коли мені їх заробити? При нашій зарплаті 3600, але на руки 2600 чи як, чи 3200. Проте не всі в захваті від такої акції протесту. Через блокування між мітингувальниками та працівником одного з приватних підприємств, що розташоване на території контрольно-пропускного пункту, виник конфлікт. Ознайомтесь з моїм пропуском. Якого чорта не пускаєте? Забирайте машину! Забирайте машини! А що? Моє підприємство представлено на кордоні, на переході в пункту пропуску Ужгород. І от ці так звані громадяни України зараз блокують рух і не пускають на роботу. От. Вони вирішують, виявляється, кому куди їхати, кому не їхати. Мої значить, права вони порушують, права пересуватися. Куди я хочу пересуватися, вони порушують. Я маю на це не реагувати. Невдоволені і водії ваговозів, котрі не можуть доставити вантаж за кордон. На їхню думку, це не тільки приносить збитки бюджету України, але й залишає без роботи працівників спільних підприємств. От моєї роботи залежить 300 чоловічих робочих місць на Україні. 300. 300 сімей залишаться без зарплати, без того, без цього, і за вот цих всіх. А це від мене залежить. У мене лінія, я катаю кожну неділю, отак туди-сюди. 300 чоловік будуть сидіти без роботи на Україні. На місці перекриття кордону з самого ранку працює поліція. На місце події прибула слідча оперативна група. Там після цього було розпочате кримінальне провадження, тобто відомості до єдиного реєстру досудового розслідування було внесено за частиною першої статті 279, тобто це є блокування транспортних комунікацій. Наразі триває досудове розслідування, на місці події слідчі здійснювали огляд місця події, а також необхідні першочергові слідчі дії. Станом на 16.00 22 лютого протестувальники й досі перекривали кордон. У зв'язку з цим прикордонники просять водіїв обирати альтернативні маршрути.
Контрольно-пропускний пункт Ужгород нарешті розблоковано. Незважаючи на кілометрову чергу, рух на кордоні відновлено. Зі слів одного з активістів, мітингувальникам вдавалось домовитись із силовиками. Допоки питання не вирішуватиметься в стінах Верховної Ради, обидві сторони обіцяють дотримуватись перемир'я. Ми якби зробимо круглий стіл, можливо, в п'ятницю, можливо, в понеділок, вівторок, це ще ми уточнимо. За участю керівництва області СБУ, поліції, митниці, прикордонників. І ведемо підсумки якби цієї блокади, будемо так називати. Якби є поки що в нас також усна домовленість, що обіцянка, що ніхто нікого в Закарпатській області, тобто ніхто пересічників з поліції якби трогати не буде до вирішення питання у Верховній Раді. Деякі з водіїв ваговозів розуміють обурення протестувальників, проте вважають, що вирішувати це питання слід на загальнодержавному рівні. Я думаю, що з тої сторони трошечки неправильно, і з цієї теж, бо кожна людина їде і хоче щось заробити, бо кожен ми отримуємо сім'ю. Ну і з другої сторони, я також розумію людей цих, що вони перекривали, бо вони хочуть доказати, що ніби має бути рівноправі. Я їх підтримую, але я думаю, що то не нас треба перекривати, а треба перекривати двері у Верховній Раді. Проте не усі водії вантажівок розуміють дії мітингувальників, оскільки від блокування вантажного терміналу міжнародного КПП страждають вони та їхні сім'ї. А за що ми за то можемо? З камйони? То що є за порядок? То що є за спосіб, за систем? Ми їм робимо проблеми? Ми їм прикриваємо дорогу. І одні роблять свою роботу, а другі страждають. Це взагалі неправильно. От я не знаю. Водночас частина пересічників, зокрема голова громадської організації «Завтра» Павло Білецький, не підтримує дії блокувальників. Чоловік і сам брав участь у подібній акції близько року тому. Тоді зрозумів, що подібні акції призводять до конфліктів з водіями ваговозів, які, на його думку, потерпають безпідставно. Радикальні дії просто приводять до такої міні-громадянської війни. Розумієте, з одного боку, такі закарпатці, які водії камйонів, з другого боку, водії автомобілів на іноземній реєстрації. Тому не приймав, що я не підтримую блокування. Я один раз приймав вже рік тому, скоро буде 9 березня, коли побачив, що які наслідки цього, щоб нажити собі просто ворогів. І до цих автомобілістів просто ще більше негативу притягнути, тому я і не приймав, власне. Зараз пункт пропуску працює у штатному режимі. Черги біля пункту пропуску Ужгород на даний момент немає. Автомобілі проїжджають вільно. Пункт пропуску працює у штатному режимі. Вихованець Ужгородської школи фехтування, олімпієць Анатолій Герей, повернувся з канадського Ванкувера срібним призером. У фінальному поєдинку наша збірна схрестила шпаги з чехами, яким поступила з рахунком 35-40. Анатолій увійшов до вісімки найсильніших у індивідуальній першості. Тому кожен поєдинок був по собі важкий, навіть якщо закінчився він там 15-5, я виграв бій, але початок зав'язувався важко. Треба було нав'язати супернику свою манеру, приручити його, і потім вже якби все йде так, як ти хочеш. Звісно, задоволений, результати йдуть вгору, це не може не радувати, тому подальше будемо покращувати якісь техніко-тактичні свої можливості і будемо старатися йти далі у правильному напрямку. Представники Закарпаття у фехтуванні на візках Надія Дьолох і Максим Магула привезли з Угорщини бронзову та срібну медалі етапу Кубку світу, котрий проходив у Егері. Для Максима це перша в кар'єрі медаль на міжнародній арені. Ці емоції не такі передаваємо, їх невозможно передати, тому що це перша моя медаль, до якої йшов багато років. Що мені завадило взяти першу медаль? Ще треба готуватись до цього, йти не все зразу. А суперник, він вже з опитом, він вже знає, він вже мав багато медалей, багато разів виігрував етапи, був чемпіоном Європи, і тому теж було складно. Надія Дьолох у змаганнях дівчат-шаблісток стала третьою, розділивши бронзу зі ще однією українкою Ольгою Єсіною. Якби прокинулась на слідуючий ранок, якби після виступу, і думаю, є в мене та медаль чи немає. Аж захотілося перевірити. Це
Я не знаю, я дуже щаслива. Можу сказати саме про Закарпаття, про інваспорт. Якби нас підтримують і це відчувається. Ну, я надію, що я буду їздити на інші старти, покращувати свої показники, якби здобувати медалі, ну і в результаті попасти в збірну. Перші перемоги цього року надихають наших спортсменів на подальші звершення. А попереду у майстрів шпаги та рапіри ще десятки змагань міжнародного рівня.